Це поле біля села Кордишів Шумського району. Тут зараз проводять археологічні розкопки. Археологи розкопали поховання, які належать до різних історичних епох. Це багатошаровий могильник Кордиші-8. На четвертий день розкопок археологи знайшли поховання часів комарівської культури. Йому 3,5 тисячі років, розповідає археолог Василь Ільчишин. П'ять черепів, тобто, які належали п'ятьом людям. От один, другий череп, третій, четвертий і п'ятий. Такий обряд дуже часто практикувався в племенах комарівської культури в епосі бронзи, коли людей підхоронювали в одну могилу, скоріше сім'ю, якісь або родинні зв'язки вони мали. От, і тут бачимо, є доросла людина, тут по зубах видно, є й дитячі поховання. Тут, і як бачимо, традиційно для епохи бронзи, що їх хоронили у вигляді ембріона. Отут бачимо, гарно видно, ось хребет, тобто як вона з'явилася на світ, в такій самій позиції цю людину відправляли на тамто і по той бічний світ, щоб вона там знову переродилася в якусь іншу форму життя. У похованні знайшли бронзові прикраси та посуд. Тут ми бачимо, в могилу поклали мисочку з якимось чи напитком, чи їжею. Тут ми бачимо бронзову шпильку, якою, скоріш за все, був заколотий саван поховальний. Тобто тіло загорнули чи в плащ, чи в саван і закололи шпилькою. Тут ми бачимо поховання, от, скоріш за все, як у молодої жінки, де в неї є, от, бачите, от, око, череп. От. Череп, око і скорнева підвіска, спіральна бронзова. Ще одна знахідка – давньоруське поховання 13 століття. Чому 13 століттям? Тому що руки, по-перше, безінвентарні, руки складені на животі, то цілком християнське поховання з головою на захід типове. Ну, скоріш за все, то до визначення антрополога, по нашим прикидкам, то є підліток десь до 15 років, можливо, хлопець, бо тут є такі, ну, для чоловіків трошки інакші зіниці, ніж у жінок. Це студенти історичного факультету Тернопільського педуніверситету. На розкопках вони проходять практику. Наталя Митник фіксує знахідки накреслені. Для звіту потрібно, щоб в звіті вказати, які скелети були виявлені і на якій віддалі від попереднього розкопу. Я вимірюю відстань там від одної кістки до іншої і переношу на міліметровий папір. Археологічні дослідження в селі Кордишів проводять з 2013 року, розповідає доцент кафедри археології педуніверситету Володимир Кіцак. В селі Кордишів ми розкопки вели 4 сезони, це 5-й сезон. Ось. Розкопували, в нас тут є багатошаровий могильник, поховання епохи бронзи, поховання раннього залізного віку, вельбарська культура і частково черняхівська. Ось. І на кінець поховання епохи Київської Русі. І все це, кожне поховання має свою специфіку, різниця і набором інвентаря, і положенням тіла покійника, власне, кісток, які залишилися, і масу інших ознак, які на живому прикладі студенти досліджують. Соломія Струз, Андрій Бодак, новини.